Добрий вечір. Це тема дня в студії Аніта Рашевська. Вчора в Інгульському районі Миколаєва жителька обласного центру за начебто визволення сина з поліції віддала незнайомим 10 тисяч гривень. Зловмисників затримано. Але такі види шахрайства трапляються майже кожного дня. Жертвами переважно стають люди похилого віку. Про це і не тільки ми поговоримо сьогодні з нашим сьогоднішнім гостем. У нас в студії старший інспектор з особливих доручень відділу дільничних офіцерів поліції управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції Миколаївської області Олександр Козловець. Ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 47 74 72. І саме за цим телефоном ви можете поставити глядачі свої запитання, якщо вони у вас виникнуть. Олександр Вікторович, добрий вечір. Добрий вечір. Ми раді вас вітати в нашій студії. Будь ласка, вчора відбувся такий факт, що жителька обласного центру віддала незнайомим 10 тисяч гривень. Але, на жаль, такі види шахрайства трапляються майже кожного дня, і саме ви безпосередньо маєте з цим справу. Які види злочинів найчастіше вчиняються відносно осіб похилого віку? Адже саме ця категорія людей, вона є найнезахищеною. Ну, загалом хотів сказати, що згідно офіційної статистики, близько третини населення України становлять пенсіонери. Тому важливим завданням державних органів, в тому числі правоохоронних органів, є забезпечення гідного життя даної категорії осіб, в тому числі і захист осіб похилого віку від протиправних посягань. На жаль, дійсно, на сьогодні мають випадки вчинення кримінальних правопорушень, інших протиправних дій відносно пенсіонерів, відносно осіб похилого віку, в тому числі самотніх. Найбільш поширеними у нас на сьогодні залишаються такі види злочинів, як крадіжки. Фактично, крадіжки займають десь близько 60% правопорушень, які вчиняються відносно літніх людей. Значну частину також становлять шахрайства, це десь близько 15%. І на третьому місці пограбування, тобто відкрите заволодіння майном саме на вулицях. Слід зазначити, що відповідно до Кримінального кодексу у нас вчинення злочину відносно особи похилого віку є обтяжуючою обставиною при виборі покарання. Але, на жаль, це не зупиняє правопорушників, тому що саме розуміння того, що особа похилого віку не зможе надати гідний відпір правопорушнику, і є вирішальним фактором при виборі, чи вчиняти злочин або не вчиняти цим правопорушником. Ось. Тобто це три види злочинів, які спрямовані саме проти осіб похилого віку, вони поширені сьогодні в нашому суспільстві. Так, це ті злочини, які найчастіше трапляються, звичайно, окрім них трапляються інші види злочинів, це і заподіяння тілесних ушкоджень різного ступеня тяжкості особам похилого віку, в тому числі і легкі тілесні ушкодження. На жаль, тут трапляються випадки, коли тілесні ушкодження заподіються не лише звичайними громадянами, там, правопорушниками, але і членами сім'ї, також у родині осіб похилого віку. Але найбільше все ж трапляються такі випадки, як крадіжки, крадіжки особистого майна і в першу чергу саме з домоволодінь осіб. Квартир, там, з подвір'я домоволодінь. Значна ж кількість, знову ж таки, це шахрайство. І шахрайство також у нас досить різноманітні види шахрайства, починаючи від телефонного шахрайства і закінчуючи спробами надати різного роду послуги, які в кінцевому результаті призводять до того, що особа, не отримуючи ці послуги, фактично лишається без своїх заощаджень. А скажіть, будь ласка, Олександр Вікторович, наприклад, дуже часто трапляються такі випадки, коли до літніх людей приходять домой якісь шахраї. Чи слід пускати в дім працівників різних установ, які представляються працівниками обленерго, наприклад, чи інших установ, чи це соціальні робітники? Чи слід їх взагалі пускати? Ну, з даного приводу не підназначити, що дійсно досить часто правопорушники можуть представлятися представниками різних органів, установ з метою того, щоб потрапити в житло
особи, і в кінцевому результаті знову ж таки заволодіти якимось майном, грошима цієї особи. Це можуть бути представлятися і представниками комунальних служб, газової служби, соціального захисту працівниками, і навіть представниками поліції. Навіть працівниками поліції так, теж? Так, є такі випадки, коли, представляючись працівниками поліції, заходили до житла особи і... Трагічно закінчилося, тому що особа фактично потім дізнавалась про те, що в неї щось зникло з квартири. Хоча під час візиту вона навіть і не бачила, як це все відбулося. Тому у таких випадках в жодному разі не можна соромитись і необхідно попросити, щоб особа, яка до вас завітала, представилась, тобто саме звідки вона прибула, і показала своє посвідчення. Посвідчення, яке підтверджує, що дійсно ця особа є представником даного органу. Але зловмисники можуть же діяти і за посвідченням, яке не відповідає дійсності. Підложне посвідчення? Так, можуть бути і такі випадки, тому в даному разі, як порада, необхідно мати під рукою телефонні номери різних служб, установ. Це важливо. Так, саме звідки до вас можуть завітати, і для того, щоб ви могли перетелефонувати і дійсно дізнатися про те, чи працює така особа в даній організації, чи дійсно її було направлено до вас, до вашого домоволодіння. Перетелефонувавши, дізнавшись, що дійсно працівник, там, наприклад, житлово-комунального господарства прийшов до вас для вирішення якихось питань, перевівши його посвідчення, вже якийсь відсоток буде того, що дійсно людина прийшла для того, щоб виконати свої безпосередні професійні обов'язки і немає якихось негативних намірів щодо вас. В даному випадку також можна порадити поставити на вхідні двері ланцюжок, для того, щоб не впускати одразу особу, а саме спілкуючись через отвір у дверях, тобто можна перевірити посвідчення особи і дізнатися, чи дійсно дана особа представляє даний орган. Тобто не поспішати впускати в дім незнайому людину. Так, звичайно. Не поспішати пускати в дім незнайому людину. Якщо... Знову ж, ви не впевнені, навіть якщо і перевірили посвідчення, але не впевнені, що дана особа прийшла саме для виконання своїх якихось професійних обов'язків і може вчинити якісь протиправні дії, вам ніхто не забороняє цю особу не впускати. В подальшому ви можете самостійно звернутися до даного органу, звідки вона прибула, з метою вирішення тої проблеми, з приводу якої вона прибула до вас. Тобто ваше житло, воно перебуває під... охороною діючого законодавства, і саме вам вирішувати, чи впустите ви дану особу, чи не впустите. Обов'язку такого, щоб ви 100% впускали до себе будь-яку особу, представників різних органів, такого обов'язку немає сьогодні. А скажіть, будь ласка, Олександр Вікторович, в яких місцях взагалі не бажано зберігати цінні речі або гроші? Адже особливо у людей похилого віку все повинно бути на виду, щоб зручніше було дістати. Втім, це може стати і через те, що ці речі можуть бути вкрадені. Так, хотів додати, що якщо ж все ж, наприклад, навіть і ви впустили сторонню особу до себе додому, в жодному разі не потрібно залишати дану особу саму в кімнаті. Наприклад, вас можуть попросити принести води, або ж попросити розміняти якусь купюру великого еквіваленту. Поки ви будете ходити, особа може бігло оцінити обстановку і навіть передивитися якісь книги, там, інші речі, для того, щоб дізнатися, де саме ви зберігаєте цінні речі. Так само, якщо вам запропонують обміняти якусь грошову купюру, в такому разі фактично правопорушник може подивитись, де саме ви зберігаєте свої заощадження, щоб у подальшому ними заволодіти. Що стосується місць, в яких не слід зберігати цінні речі, то перш за все не слід зберігати речі там, де вони можуть бути виявлені під час біглого обшуку квартири. Часто зберігають речі, наприклад, цінні в книжках, в одязі, в шафах. Тобто це те місце, де в першу чергу досвідчений правопорушник, він і загляне з метою того, щоб пересвідчитись, чи є там щось цінне, чи немає.
Так само не слід зберігати всі цінні речі і кошти в одному місці. Тобто, де фактично, знайшовши їх, ви залишитесь взагалі без будь-яких своїх заощаджень. Рекомендують також не розповідати про місця зберігання цінних речей значній кількості осіб. Так, ви можете розповісти комусь зі своїх рідних, яким ви 100% довіряєте, але коло осіб, які знають, де саме у вас зберігаються цінні речі, воно має бути обмеженим. Останнім часом почастішали випадки телефонного шахрайства. І якщо ми сьогодні говоримо про різні види злочинів, спрямованих проти осіб похилого віку, то шахрайство – це теж такий вид, телефонне шахрайство – це такий вид злочину, який дуже важко розкрити. Втім, як не стати жертвою телефонного шахрайства? Якщо зателефонував, наприклад, незнайомий, як треба поводитись? Загалом, телефонне шахрайство є досить елементарним злочином в плані виконання. Тобто, достатньо здійснити один телефонний дзвінок, умовити особу, фактично віддати свої заощадження, і протягом невеликого проміжку часу правопорушники заволодівають цінними речами або грошовими коштами особи. Дійсно, на сьогодні досить часто телефонують невідомі і можуть повідомляти про те, що, наприклад, вашого рідного затримали співробітники поліції, і для того, щоб його звільнити з відділу поліції, необхідно терміново передати якусь суму коштів. Ось як про цей випадок, який відбувся вчора в Венгульському районі, так? Так, так, так. Жінці зателефонували, сказали, що син в поліції затримано, його треба 10 тисяч гривень, щоб його визволити. Всього 10 тисяч гривень і син на волі. А виявилося, що це зовсім не так, адже син і не був в поліції. Дійсно, саме повідомлення про те, що хтось з рідних знаходиться в поліції, в нас найбільш часто застосовується правопорушниками. Окрім цього, можуть повідомити про те, що ваш рідний потрапив в дорожньо-транспортну пригоду. І для того, щоб заплатити за шкоду, матеріальну, моральну шкоду, яка була спричинена в результаті ДТП, також необхідно передати певну суму коштів, і тоді, знову ж таки, рідний не понесе будь-якої відповідальності за дану подію. Тут слід пам'ятати, що, по-перше, як правило, телефонують особи в вечірній час. Вечірній? Так, коли, наприклад, людина прийшла з роботи, втомилася. Так, і вона досить часто не зможе адекватно зреагувати на дану ситуацію. А правопорушники в таких ситуаціях грають, перш за все, на емоціях особи. Тому в таких випадках, якщо вам телефонують, перш за все, необхідно тримати себе в руках і не піддаватися паніці. Часто правопорушники, телефонуючи, вони навіть не знають контактних даних вашого рідного. Тобто, наприклад, вони назвали, що у вас син потрапив до поліції. А як звуть сина, як його прізвище, навіть дату народження, цих всіх даних вони не мають, тому що фактично набрали ваш номер випадковим чином. Тому можете одразу запитати особу, яка вам зателефонувала, про те, як звуть рідного, інші якісь дані, які зможуть вам сказати про те, що або ж особа дійсно потрапила кудись в якусь ситуацію, або ж це шахрайські дії і правопорушники намагаються заволодіти фактично вашими коштами. Радять також одразу перетелефонувати своєму рідному. Рідному, або хоч, якщо не можеш дозвонитися рідному, зателефонувати до поліції, так? Так, так, так. І запитати, якщо це телефонуєте рідному, запитати, як в нього справи, чи все з ним гаразд. Тут слід пам'ятати, що правопорушники, як правило, будуть намагатися постійно бути з вами на зв'язку до моменту передачі коштів. Тобто, тому фактично, якщо у вас є якісь підозри в тому, що це шахрайські дії, можете покласти слухавку і зателефонувати одразу ж рідному. Можете повідомити правопорушнику, що вам потрібен певний час, наприклад, щоб знайти час коштів, щоб він перетелефонував пізніше. Скориставшись цим проміжком часу, ви можете зателефонувати рідному і запитати, чи все з ним гаразд. Ну, як приклад, останній
також телефонного шахрайства. Шахраї зателефонували старенький, повідомили про те, що її син знову ж таки потрапив в поліцію. І що потрібно передати це вже суму, в інших випадках, так? Коштів. Так. Старенька вже була ладна передати ці кошти, вже їх навіть знайшла, і в цей момент син повертається додому. В результаті син фактично сам затримав правопорушника, який прибув для того, щоб забрати ці грошові кошти у старенької особи. Тому, перш за все, необхідно зв'язатись із особою, своєю рідною особою, і дізнатися, чи все з нею гаразд. І не піддаватись паніці. Так, паніці – це в першу чергу, не піддаватись паніці. Загалом слід розуміти, що передаючи грошові кошти для того, щоб звільнити рідного від кримінальної відповідальності або ж вирішити якісь проблемні ситуації, то також слід розуміти, що це протиправні дії можуть бути з вашої сторони, тому що хабарництво – це також карається у нас по закону. Найчастіший випадок заволодіння грошима пенсіонерів – це начебто грошова реформа. Як уникнути цього? Це було, є і, на жаль, і спостерігається і надалі. Олександр Вікторович, і все ж таки можна цього уникнути? Звичайно, можна. Дійсно, трапляються до цього часу випадки, коли приходять шахраї, представляються знову ж представниками різних органів, перш за все органів соціального захисту, до яких пенсіонерів, як правило, є певна довіра. І найчастіше жінки приходять, так? Так, так. Ну, як правило, в соціальних різних установах працюють саме жінки, особи жіночої статі. Чоловіків там не такий великий відсоток. Приходять, повідомляють про те, що в країні відбувається не пенсійна, а грошова реформа, і необхідно терміново, буквально протягом декількох днів, сьогодні-завтра, поміняти старі грошові купюри на нові грошові купюри. Вам пропонують зробити це буквально у вас вдома, щоб нікуди не бігти до якихось фінансових установ, банків, і зробити це на місці. Олександр Вікторович, я перепрошую, у нас є дзвінок, давайте послухаємо і продовжимо. Так. Алло, ви в ефірі, добрий вечір. Да, спасибо. Мене звати Олександр, я пенсіонер. Хотел бы задать Александру Викторовичу вопрос по поводу его звания. Почему? Потому что должность я увидел, а звание и его образование. Будь ласка, Олександр Вікторович, ви бачите, як ви зацікавили? Маю вищого освіту. Майор поліції? Какое имя? Закінчив університет Сухомлинського. Спасибі вам, і все ж таки у нас не... Закінчив університет Сухомлинського, Миколаїв. Понятно. То есть у вас юридичної образування нет? У вас, може, є якісь питання саме по темі нашої передачі? Да, почему? Потому что, допустим, заниматься участковыми вопросами я хотел бы, чтобы профессионал занимался. Ну що ж, ми будемо враховувати ваші зауваження, наш шановний глядач. Все ж таки, я сподіваюся, що наш сьогоднішній гість Олександр Козловець, старший інспектор, він професіонал у своїй справі, і на його особистому рахунку не один затриманий шахрай і злочинець. Ми продовжуємо нашу тему. Будь ласка, Олександр Вікторович, ми зупинились на тому, що як уникнути того, щоб не стати жертвою цих шахраїв, які працюють під так званою грошовою реформою. Будь ласка. Так, ну отже, зупинилися на тому, що прийшли до вас представники якихось державних органів, там соціальної служби, і запропонували обміняти грошові кошти. В даному випадку необхідно пам'ятати про те, що обмін грошей в нас може проходити лише в банківських установах. Тобто, якщо вам пропонують зробити це саме за місцем вашого мешкання, тут повинні вже виникнути якісь підозри про те, що це якісь шахрайські дії, направлені саме на заволодіння вашими коштами. Тобто, взагалі, коли приходять до людей і говорять, що зараз відбувається грошова реформа, і ми можемо обміняти гроші старі на нові, це
інформація, яка не дійсна, адже грошова реформа відбувається лише в банках, так? Так. І, будь ласка, якщо ми вже торкнулися цього слова банк, банківська картка доволі зручна у використанні, але може стати інструментом для викрадання коштів з рахунку. Будь ласка, Олександр Вікторович, які способи, що використовують злочинці під час скоєння такого виду злочину? Що стосується банківських карток, то також способи досить можуть бути різними. По-перше, знову ж повертаючись до телефонного шахрайства, правопорушники можуть зателефонувати вам і представитись працівниками банківської установи і попросити назвати певні реквізити вашої картки. Тобто причини можуть бути досить різними, починаючи від того, що, наприклад, вам приходить смс-повідомлення про те, що ваш рахунок заблоковано. Після цього вони перетелефоновують і повідомляють для того, щоб розблокувати рахунок, необхідно назвати там номер картки, пін-код та інші дані з вашої пластикової картки. Тут слід пам'ятати, що банк ніколи не буде запитувати такі дані. Адже ці дані є в банку. Ці дані це являються вашими особистими даними. Якщо щось трапляється з карткою навіть, і ви можете її обміняти, в такому випадку ваш пін-код навіть змінюється автоматично. Тому, якщо вам телефонують і пропонують назвати такі дані, в жодному разі цього не слід робити. Якщо дійсно ваша картка, щось з вашою карткою сталося, чи вона заблокована, ви можете самостійно звернутися до відділення банку і вирішити ці питання саме вже в відділенні банку, а не в телефонній розмові. Крім цього, що стосується використання банківських карток, другий такий вид заволодіння грошима – це вже стосується банкоматів, коли, наприклад, на банкомати можуть чіпляти різні пристрої, які, знову ж таки, щитують інформацію з картки. Таким чином правопорушник заволодіває, знову ж, інформацією вашої картки і в подальшому зможе робити якісь операції з даною карткою, тобто знімати кошти, використовувати там з метою здійснення якихось інтернет-покупок. Тому якщо ви йдете знімати кошти до банкомату, перш за все необхідно пересвідчити, що немає сторонніх якихось предметів на банкоматі, накладок, тобто які можуть бути використані правопорушником. Так може людина може і не знати, що як придивиться банкомат собі і банкомат? Перш за все, необхідно звертати увагу на отвір для картки, куди ви вставляєте картку, тому що чи немає там сторонніх предметів, тобто навіть можна це потрогати. Рукою. Так. Що стосується отвору для видачі коштів, досить часто чіпляється накладка, яка просто затримує грошові купюри. Тобто ви бачите, що пройшла операція, нібито гроші перерахувало, але чомусь їх не видає. Тобто там проста пластикова накладка з скотчем з однієї сторін і фактично гроші просто приклеюються до цього скотча. Тобто якщо у вас щось сталося подібне, ви одразу можете зателефонувати на гарячу лінію банку. Як правило, на кожній пластиковій картці є телефон гарячої лінії, куди можна звернутися і для того, щоб вирішити якісь питання. Так само, якщо ви впевнені, що на банкоматі знаходяться якісь сторонні предмети, в такому випадку можна зателефонувати як до самого банку, так само і до поліції. До поліції теж можна зателефонувати. Так. Для того, щоб задокументувати даний факт, що дійсно використовуються якісь сторонні предмети на даному банкоматі з метою того, щоб заволодіти вашими грошима. Тобто, підходячи до банкомату, треба теж бути обережними і уважними, друзі. Адже самі бачите, що це теж може бути небезпечним. Ще є один вид злочину. Я думаю, що ми встигнемо, щоб ви, Олександр Вікторович, надали пораду, як бути, як треба поводитись тим, хто пізно повертається додому ввечері? Адже вуличні правозлочини, вони теж мають місце, на жаль, в нашому місті. Як я вже назвав, дійсно, фактично, після крадіжок, після шахрайств, вуличні злочини займають третє місце серед тих злочинів, які вчиняються відносно осіб похилого віку. Це можуть бути найчастіше пограбування, так само і розбійні напади на таких осіб.
Що стосується практичних порад, як саме себе слід поводити для того... Дуже коротко, Олександр Вікторович. Добре? Так. Перш за все, якщо ви повертаєтесь пізно додому, необхідно йти освітленою територією. Тобто не йти через парк, який не має взагалі освітлення, тому що саме там, як правило, відбуваються напади правопорушників. Бажано також попросити когось з рідних, щоб він вийшов і зустрів вас на зупинці транспорту, наприклад, і відповідно привів вас додому. В такому випадку не слід також тримати цінні речі в руках, де їх можна просто вирвати з рук і заволодіти вашими цінними речами. Ну що ж, Олександр Вікторович, спасибі вам. Наш час вже закінчено прямого ефіру, але я сподіваюся, що ваші поради, вони дуже доречні для наших глядачів. І давайте триматися світлої сторони, друзі. На все добре.